всі, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Виклики європейській демократії щоразу небезпечніші і страшніші. Теракти в серці Європи, Брюсселі – ще один цьому доказ. Гібридна війна проти цивілізованого світу, проти правових і людських цінностей ведеться найогиднішими методами тоталітаризму. Наша творча група програми «Шлях до Європи» висловлює глибоке співчуття родинам загиблих і всім постраждалим від терактів в Брюсселі. Цивілізований демократичний світ об'єднує свої зусилля на боротьбу з тероризмом. В основі європейських цінностей – гідність людини, високий рівень життя і правові переваги. Тому ми, звичайно, обираємо для рідної держави тільки такий шлях – шлях до демократії. Отож, про реформи, які необхідні для прогресивного розвитку. Перша в Україні Печеніжинська територіальна громада, яка об'єднала 8 сіл, має перші позитивні результати нової реформи. В кожному селі вибрали свого старосту, а тепер працюють над формуванням пропозицій стратегічного планування розвитку території об'єднаної громади. Тут втілюють в життя міжнародний проект за участі польської сторони. Експерти з Любліна розповіли про свій досвід територіальної реформи, основні пріоритети, про проблеми, з якими також зустрічалися на шляху втілення реформ. Тепер в Польщі відчувають позитивні зміни, перш за все, від того, що громади стали самодостатнішими в фінансовому забезпеченні і самостійному плануванні свого розвитку. Зараз ми будемо в громаді пропрацьовувати стратегію розвитку. Вона буде розроблятись на далекі роки, чи методом громадського опитування, чи методом іншим способом, що європейські друзі нам підкажуть. І ми визначимо, воно результат зразу не приносить, зрозумійте, ми би хотіли вже і відразу. Але я надіюсь, що на подальші роки, 17-18 рік, ми, підійшовши так детально стратегію розвитку своєї громади, ми зможемо анонсувати і залучати європейські кошти. То перша громада, яка ще об'єднала. Не всі, звичайно, задоволені нововведеннями, але для цього успіху потрібно дивитися в майбутню перспективу. Ми з великим бажанням поділимося своїм позитивним досвідом територіальної реформи в Польщі. Завжди знайдуться гранти з Євросоюзу, із Америки, із Канади, якщо громада визначить реальні конкретні цілі для розвитку своєї території і представиться для спільних міжнародних проєктів. Ми не маємо сьогодні якихось доведених норм, ми не маємо сьогодні завдання доведеного, тобто закон чітко говорить, що це воля громади і тільки добровільне об'єднання громад. Тут ніяких, як то кажуть, в 2015 році ми з командою Дмитра Івановича, я тоді, будучи на посаді керуючого керівника апарату, ми чітко вибрали підхід не кількісний, а якісний. Ми маємо три громади, які всі різні, різні по своїй території, різні по своїх мешканцях. І ми сьогодні на тих трьох громадах хочемо відмоделювати організаційні моменти, відмоделювати роботу. І їхній приклад буде найкращою рекламою для тих громад, які хочуть об'єднатися. Процес інформаційно-роз'яснювальної роботи не зупинявся ні на мить. Все нове дається нелегко, але реформи – це рух вперед. Для успіху потрібно перш за все знати, в чому переваги результатів тих чи інших реформ. На Прикарпатті триває обговорення процесів створення об'єднаних територіальних громад. Представництво ЄС в Україні, Фонд «Східна Європа», Інститут громадянського суспільства, громадські центри, ділові ініціативи сприяють інформаційному роз'ясненню переваг таких об'єднань. Зокрема, мовиться про створення Івано-Франківської, Більшівцівської, Бурштинської об'єднаних територіальних громад. Отож, думка експерта. Громади, вони повинні бачити результат. Результату зразу не буде. Але якщо об'єднана громада буде думати тільки про те, як розподілити кошти, які вони отримують, то насправді це буде той негативний результат, який, якого б не хотілося мати. А по великому рахунку, такого великого негативу і не буде, тому що якщо буде громада більша, і якщо вона отримає якусь інфраструктуру для себе, то відповідно вона буде й розвиватися. А якщо вона залишиться сама в своєму середовищі, і ви ж бачите, що зараз і проекти Європейського Союзу, і інші проекти, і проекти, які розвивають місцеве самоврядування, вони всі направлені на допомогу об'єднаним територіальним громадам. Це є шанс.
На офіційній зустрічі в Івано-Франківській обласній державній адміністрації з першим секретарем посла Хорватії в Україні Єленою Періч обговорили основні напрямки регіональної співпраці Прикарпаття з хорватською стороною. В перспективі такі міжнародні зв'язки можуть принести в нашу область іноземні інвестиції. Після зустрічі підготували проект меморандуму про співпрацю, в якому визначили основні напрямки двосторонніх зв'язків. Хорватія має значний досвід створення реабілітаційних центрів для військових і їхніх сімей. Вже ближчим часом наші психологи зможуть стажуватися в таких центрах і переймати досвід кращих психологічних практик. Збираємося співпрацювати в сферах тих, які налагоджені на міждержавному рівні, а зокрема це реабілітація учасників АТО та інші сфери, які будуть запропоновані обласною владою. Впродовж переговорів окреслено багато сфер співпраці, але хочу розказати про те, що вже реалізовано. Минулого року в нас перебували на відпочинку діти учасників АТО. Також ми збираємося прийняти в себе учасників АТО і цього року, і наші експерти будуть займатися психологічною реабілітацією тих людей, які цього потребують. Основне наше завдання – це налагодити тісні культурні зв'язки між громадою Івано-Франківщини і Західної України і цілою Хорватією. Глобально є прописані покрокові плани на 4 наступних роки. Це починаючи від психологічної реабілітації наших військових, закінчуючи спільними проектами в будівництві і туризмі. Є ряд заходів, які ми зробимо на протязі перших півроку, тобто це візити делегації хорватських на Івано-Франківщину, і натомість івано-франківці будуть запрошені в Хорватію з можливістю скористатися, як ми вже говорили, досвідом психологічної реабілітації, так само зрозуміти, в яких напрямках, в яких сферах можуть бути корисні один одному. І повертаємося до теми миру на землі, яка сьогодні є найактуальнішою. Вже кілька місяців поспіль діє найяскравіший сучасний міжнародний проект, який несе місію миру по всій Європі від імені українських дітей. «Діти за мир у всьому світі». Під такою назвою триває своєрідна дипломатична естафета. Діти з України побували вже в 15 європейських столицях, де своєю дитячою, відвертою і щирою відданістю ще раз і ще раз стверджують найвищим посадовцям держав, дипломатам, громадським діячам, що найголовніше завдання людства на всій планеті – зберегти мир. Сьогодні розповідь про місію юних українських посланців миру в Прибалтиці і Польщі. Діти з Тернопільської, Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської областей, з родин, які постраждали внаслідок бойових дій на сході України, і батьки яких є учасниками АТО, об'єдналися шляхетною доброчинною місією – нести слово миру по всій Європі. Цього разу маршрут проліг від Львова до столиці Литви Вільнюса. Зараз дітки везуть ту карту по Європі, щоб ще раз всі зрозуміли, що Україна за мир, а діти – це наше майбутнє, і вони мають жити в країні, де нема війни, де не гинуть їхні батьки, їхні родичі. Всі дорослі живуть заради чого? Заради майбутнього, це заради наших дітей. І діти, вони найбільш страждають у випадках війн, якихось бойових конфліктів. Ми це бачимо у всьому світі. Міжнародний соціальний проект «Діти за мир у всьому світі» найпотужніше підтримує благодійний фонд відродження Прикарпаття та угорські дипломатичні структури. Кожної подорожі юні українські посланці миру пізнають Європу, ознайомлюються з історією, архітектурою, культурною спадщиною різних держав. Цікаві екскурсії, багато найкращих вражень і емоцій. В литовському старовинному місті Тракай діти побували в Королівському замку, де наяву змогли відтворити в пам'яті те, що тільки читали з підручників історії. Далі був відпочинок на узбережжі красивого озера Маргіс, неподалік Тракая. Цьому посприяв українсько-литовський торговий дім, який має давні дружні зв'язки з Івано-Франківськом. Історія дуже велика, литовська і українська, і діти, які тут приїхали, мають всі можливості познайомитися з стариною.
И сегодня будут иметь хорошие мероприятия и в Сейме, и в парламенте, и посмотрите, как работает наше правительство и парламент. Дуже рада бачити франківську делегацію зі своєї сторони, український литовський дім. І, власне, я, так як партнер свого міста, стараюся якомога більше допомогти людям, особливо діткам. Ми завжди сприяли співпраці між Україною і Литвою, між містами Вільнюс, Івано-Франківськ, Тарка, Івано-Франківськ. І подалі будемо цьому сприяти. Далі Вільнюс і найосновніша подія – презентація карти миру в Сеймі, на яку найвищі посадовці литовського парламенту, представники ПАРЄ, дипломати разом з нашими дітьми приклеїли на карту Литви паперові символічні голуби, на яких писали свої найкращі побажання. В акції взяли участь і діти з Луганської та Донецької областей, які переселилися сюди з сім'ями, рятуючись від військових дій на сході України. Разом з дітьми свої побажання миру засвідчили посли України, Латвії, Угорщини в Литві. Всі переконані, що така місія є важливим міжнародним дипломатичним кроком до миру на нашій планеті. Дуже гарне дійство, коли діти виступають за мир і коли вони до цього докладають свою ініціативу. І ми, звісно, на це не можемо звернути увагу. Це дуже почесна місія. Ми вже на багатьох рівнях маємо гарне співробітництво на рівнях парламенту, уряду, так само на рівнях університету та на рівні різних вікових категорій. І ми на цьому не зупиняємось. Литва є відкрита для цього, для майбутнього будь-якого співробітництва. Прагнення до миру, це, здається, як і литовці, так і українцям, це генотип в генах. Дуже приємно, що, власне, цей зародок, власне, миру, він якраз йде через молодь, через дітей, бо, власне, наше майбутнє – це, власне, в їхніх руках. Ми для себе маємо зробити такий звіт, і звіт для свого народу, саме що ми зробили для того, щоб був мир. Далі екскурсія литовським сеймом. В найурочистішій залі, де 1990 року проголосили незалежність Литви, діти презентують основне гасло міжнародного проєкту. Діти за мир у всьому світі! Наступна європейська країна, яка прийняла естафету виготовлення карти миру разом з українськими дітьми – Латвія. На презентацію міжнародного соціального проєкту «Діти за мир у всьому світі» до Латвійського сейму прийшло багато поважних гостей – депутати парламенту, урядовці, дипломати, лідери громадських організацій. Голова сейму Латвії Інари Мурніце урочисто відкрила дійство, наголошуючи на важливості ініціативи такого проєкту. Це одна з можливостей, щоб Україна і Латвія взялися за руки. Дуже приємно, що діти з України знаходяться тут, в латвійському парламенті. Це дуже хвилююче. Діти хочуть миру, і це саме головне. Це є наша відповідальність, відповідальність дорослих. І потрібно зробити ще все, щоб в Європі і всьому світі був мир. Латвія активно підтримує Україну на шляху до європейських реформ, однозначно засуджує політику офіційного Кремля щодо нашої держави, допомагає в оздоровленні українських дітей, сімей, які постраждали від АТО. Долучилися до виготовлення карти миру і діти – представники української 40-тисячної діаспори в Латвії. До речі, в Ризі функціонує єдина в Європі українська середня школа, учні якої передають свої побажання ровесникам з України. Я дуже хочу, щоб все на Україні було мирно, щоб всі дружили, щоб не було цієї війни. Ну, я дуже бажаю всім дітям з України, щоб в них були сім'ї, які здорові, ну і щоб в них все було добре. Я би дуже хотіла, щоб на Україні все було добре і мирно, щоб у дітей був спокій, ціла родина і ніхто не помирав. Я хочу всім дітям бажати добра і щоб в них були цілі, повноцінні сім'ї і щоб в них було все добре. Я бажаю, щоб в українських дітей була мирна життя, щоб ніхто не мішав і все було добре. Голова Українського центру молоді та дітей Латвії Ольга Берга розповіла про активність українства. Багато гуртків, заходів, благодійних акцій, які підтримують рідну мову, культуру, історію. В латвійському сеймі українські діти символічно голосували за мир в Україні і гасло свого проєкту сказали латвійською мовою. Як і в кожній країні, де презентували проєкт «Діти за мир у всьому світі», акцію в Латвії підтримали посольства України і Угорщини в цій державі.
Сьогодні найголовніше, чого хочуть всі у світі, я думаю, і діти в першу чергу, це мир. І дуже важливо донести цю думку до всіх країн, від яких залежить те, щоб сьогодні був мир, насамперед в Україні. І я думаю, що коли це роблять діти, то це має набагато кращі ефекти і результати, ніж інколи, коли це роблять дорослі дипломати. Ми зараз перебуваємо в 14 країні і по рахунку в 9-му парламенті. І нам дуже приємно, що на такому рівні латвійський уряд і латвійська влада нас прийняла в цьому закладі, дякуючи посольству України у Латвії, особисто послу, що у нас відбулось такий захід, і на сьогодні день наші дітки мають можливість тут побувати. Я надзвичайно рада, що саме почесне угорське консульство в Івано-Франківську ініціювало такий міжнародний дитячий проект. Ми в Латвії готувалися до цього красивого і надзвичайно важливого дійства з любов'ю і великою шаною. Пропагувати мир дитячими прагненнями і щирими бажаннями сьогодні дуже актуально. Хай всі дорослі дослухаються до цих дитячих мрій. Посольство Угорщини в Латвії подарувало українським дітям екскурсію до Ризького зоопарку. Потім була ще маленька подорож до місця, де починається Балтійське море. І далі, з поважною по-дорослому місією, зі словом миру, діти вирушили до наступної європейської країни. 15-ю європейською столицею, в якій презентували міжнародний соціальний проект «Діти за мир у всьому світі», була Варшава. Карту миру біло-червоних національних польських кольорів виготовляли в посольстві України в Польщі. Разом з дипломатичними представниками українські діти писали свої щирі побажання і мрії. За мирне співіснування всіх держав, за дружбу і добру співпрацю, за взаємоповагу між націями і народами, говорять дитячі короткі послання – на символічних паперових голубах миру. Ця акція дуже важлива, це послання цієї акції, послання миру до дітей, і не тільки до дітей, до всіх людей доброї волі. Воно має надзвичайне значення, а знаєте, коли воно виходить саме від дитячих сердець, воно набуває особливої ваги. Польща належить до тих країн, які з першого дня Майдану, я не побоюся цього сказати, підтримують українців на їхньому шляху до кращого майбутнього. Неподалік українського посольства у Варшаві є красивий пам'ятник нашому великому кобзарю Тарасові Шевченку. Делегація вклонилася пам'яті українського поета, який понад усе мріяв про гідне і вільне життя на оновленій землі, де врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Це своєрідне пророцтво миру у мріях поета, яке сьогодні несуть по всій Європі юні українці в рамках діючого проекту. Далі була екскурсія польським сеймом. Діти мали можливість спостерігати за засіданням парламенту, де розглядали на той момент важливі економічні питання для Польщі. Представник сейму під час екскурсії розповів про все, що цікавило учасників делегації. Фото на пам'ять в польському сеймі і основні підсумки втілення проекту, який наразі презентували в майже половині від всієї кількості запланованих країн. Сьогодні вже 15-та країна, 11-й парламент. За три дні особливо три парламенти діти побували, і вже на сьогодні день більш домовленість більше 2000 дітей, котрі поїдуть на оздоровлення цього літа. Враження дуже позитивні, дуже класно, що діти наших героїв їздять і мають можливість побачити світ і донести своїм однокласникам, що Європа – це класно. Перед від'їздом в Україну дітей запросило угорське посольство в Польщі, яке активно долучилося до реалізації проекту. З вами була програма «Шлях до Європи». Бажаю, щоб всі дитячі мрії про мир і гарне життя здійснилися якнайшвидше. До зустрічі!